Біда зі значно серйознішими наслідками сталася в селі Слобідка на Рівненщині. Там згоріла школа. Коли рятувальники прибули на місце, вогонь уже охопив дах, палали деякі класи. Щоб повністю приборкати полум'я, знадобилося 4 години. Одноповерхова будівля, меблі та шкільне устаткування вигоріли вщент. Причина займання невідома, а діти тепер навчатимуться в інших школах району. Негайно було направлено 2 відділення на автоцистернах на чолі з керівником, начальником частини. Прибувши по місце виклику, вогнеборці провели розвідку та встановили, що пожежа охоплена весь дах школи по периметру. Зі слів очевидців було встановлено, що пожежа виникла задовго до моменту повідомлення на лінію 101.